Все почалося з книги «Філософія театру» Леся Курбаса. Я спочатку просто почув від своєї подруги Ніни Хижної, акторки, режисерки з Харкова, сидячи у нас вдома в Харкові. Вона просто сказала: «Микола, ти не знаєш, де можна було би знайти книгу «Філософія театру» Леся Курбаса? Мені тут порадили знайти її». Я кажу: «Да я вперше чую, ніколи не чув про цю книгу, але у мене є друзі в харківській резиденції «Слово», в Харківському літературному музеї. Якщо хтось знає, де знайти цю книгу, то вони то точно знають». Я тоді звернувся до них. Вони сказали, що вони чули про таку книгу, але не впевнені, де її можна знайти, бо це рідкість. Але порадили звернутися до Яни Партоли в університеті Котляревського в Харкові. Я звернувся до неї. Вона теж сказала, що знає цю книгу, це відома книга, все дуже важливо, крута, але теж не знає, де її знайти. Ми почали з Миколою Набокою працювати над книгою «Філософія театру» Лесь Курбас. Я безпосередньо займалася художнім оформленням цієї книги. Всією додатковою візуальною продукцією, щоб випрацювати один спільний стиль, який би випадав, такий певний курбасівський всесвіт. Книга була видана у 2001 році, і це фактично репринт, це фактично перевидання без коментарів, без якихось додаткових матеріалів нових, які вже відкриті, а їх дуже багато зараз є відкрито, що мене дуже тішить насправді. І той же портал Open Curbas, і багато архівів і осмислень, і там цього немає. Мені хотілося взяти цитати Леся Курбаса і всю цю структуру накласти на бачення сучасних митців. Таким чином в проєкті з'явився Міша Правильний і Rep.ua, таким чином з'явилась Анастасія Косудій, Віктор Рубан і ще ряд митців сучасних, яким є що сказати про авангард, але вони є дієвцями сучасного українського театрального авангарду. І мені прийшла в голову ідея, що можна було б зробити виставку. Я це запропонувала Миколі, і нам здалося це дуже цікаво. Хоча дуже зрозуміло, як це зробити. Ніхто не знав, насправді і не знає, як виглядали майстерні Курбаса, чим конкретно вони займалися. У нас є деякі матеріали, є деякі назви, є деякі станції, є деякі описи, але це таке дуже загальне. Якщо в нас цього нема, то ми можемо собі це уявити як команда, і ми як команда створили все те, що можна зараз побачити в Дзизі. Я просто зачарований тим, як вони довго до того готуються, як вони ходять, по-моєму, місяцями, міряють, домовляються. Один одного переконують, в чомусь сумніваються. І воно так, знаєте, обростає такою аурою таємничості. Чомусь мені постійно ця цитата Миколи Хвильового «Нехай живе дух неспокою», вона мені чомусь постійно резонує, коли я думаю про цю виставку, в такому позитивному ключі незадоволення тією реальністю, яка вже є, яку хочеться ще трошечки якось по-інакшому зробити, якось по-своєму, щось таке от якось її рухати вперед. І мені дуже хочеться, щоб ця виставка допомагала нам з цим. Для мене Курбас завжди був чимось таким недосяжним і прикладом того, що ми є, і ми є настільки, що це неможливо заперечити цілому світу. Курбас – це частина нашої культурної цивілізації. В його словах все те, за що ми боремося зараз, я кажу про особисто свою там музичну журналістську діяльність, безпосередньо в Дзизі ми працювали разом з архітектором Сергієм Вікторовичем Гілар. Опрацьовували взаємодію візуального з простором. Ці тексти спонукають до дії. І мені дуже хотілося, щоб ця виставка спонукала до дії. На початку року з Івановською Боякубовою і з Олександрою, ще з прекрасними людьми, ми хотіли дуже масштабно відзначити цю подію. Але, на жаль, сталося так, як сталося. І коли Коля 2 місяці тому прийшов з пропозицією допомогти йому координувати і концептуалізувати, допомогти організувати цю всю виставку, у мене не було взагалі жодних протиріч і питань до себе. Це є ціннісно, для мене цікаво, це є важливо, і це, власне, те, чим починався рік. Виявляється, що він закінчився тепер такою подією. Виставка «Курбас майстерні» реалізована Харківською резиденцією «Слово», що є проєктом Харківського літературного музею. А також до команди виставки були долучені культурні менеджери Вероніка Склярова та Олександр Фоменко, піарниця Олександра Кісель, Марина Куценко, яка є науковою працівницею Харківського літературного музею, Андрій Шепель нам допоміг з монтажем і повністю змонтував цю виставку. Ніби нікого не забув. Uh
Доброго дня всім. Страшенно рада повернутися в студію цього безумного марафону «Лютий лайв», який робить Харків Медіа Хаб. І я продовжую говорити з неймовірними людьми, завдяки яким Харків у цей страшнючий рік вистояв не лише фізично, але й культурно, тому що, знов-таки нагадую, ця війна йде не тільки, не стільки за територію, скільки за сам наш спосіб життя, думання і взаємодії. Мені здається, що взаємодія – це взагалі така одна з засадничих речей, і особливо цікавим чином вона оприявнюється в театрі. І, власне, от ми з вами тільки що подивилися відео, присвячене проєктові, який таки відбувся, бо, справді, ми 22-й рік планували мати трошки інший фестиваль, ніж отримали. Ми хотіли з колегами мати такий багатомісячний проєкт, присвячений мистецькому об'єднанню «Березіль», тому що, ну, от, власне, якщо ми говоримо про взаємодію, да, то Лев Степанович Курбас був, мабуть, одним з таких визначальних і найважливіших для нас ідеологів і практиків цього нового способу взаємодії. Хай ніхто не кидає театру в скрутний час, бо цей час найгірший, говорив Лев Степанович. І цими словами я, власне, хочу представити нашого доброго друга Миколу Набоку. Микола – актор, засновник фізичного студії фізичного театру, вибач, і свого часу також менеджер резиденції «Слова». Коля, привіт! Дуже рада тебе бачити. Привіт. Хоча би так. Слухай, ну, по-перше, страшно тішуся, що все-таки ви зробили цей проєкт хоча б частково, да, тому що справді там те, що ми починали планувати з Вірою Скляровою, з Юлітою Ран, це був, ну, проєкт, який неможливо реалізувати під час війни. І, ну, очевидно, і не треба, і не можна. Але в такому форматі не можна. Але попри війну, чи навпаки завдяки ній, да, ми все ж таки продовжимо триматися за цю тему, за цей період, за цей час, за ці надбання. Чому? Ну, очевидно, це є важливо для нас. Чому це для нас важливо? Чому ми взоруємось на цей час? Чому Курбас 100 років минуло, а ми все ще кажемо, що там для нас щось свіже і гаряче є? Бо це нас визначає, я думаю, бо це є про нашу тяглість, про те, звідки ми куди йдемо, та за Гнатом Куткевичем. Тому це, вочевидь, є важливо просто хоча б для цього відчуття себе в часі і просторі. Mm-hmm. І я думаю, що Курбас був одним з тих людей, які дуже добре відчували свій час і простір. І знаходячись в тих обставинах, в яких він був, і якщо повернутися до цього гасла, з якого ти почала, чи там цитати «Та ніхто не кидає театру в скрутний час, бо це час найгірший», він його притримувався дуже добре. Тобто він проживав ці часи, і ці часи, вочевидь, зараз резонують, ну, з тією реальністю, в якій ми опинились. Тому я думаю, що нам є чому повчитись хоча б тому, що те покоління пройшло через схожі виклики. А чому ти вчишся у цього покоління? Що для тебе, як для актора, ну, більше, насправді, ніж актора, там є важливим? Ну, для мене це, напевно, найбільше про віру. Uh-huh. Про те, що навіть в ситуаціях, коли здається, що вже не зрозуміло, на що спиратись, то іноді віри може бути достатньо. І читаючи щоденникові записи Курбаса, ну, стає зрозумілим, що в нього не було нестачі цієї віри, і ця віра його певним чином тримала. Ця віра в те, що йому вдасться побудувати новий український театр, що настануть кращі часи, що це є тимчасове. І це дозволяло йому робити ці такі революції, так? Крок за кроком. Знаєш, я от думаю, що це віра в побудову не просто нового українського театру, а може навіть ширше нового суспільства, да? Тому що все-таки це пошук мови не просто театральної, а пошук, власне, мови цієї взаємодії, да? Відходу від якихось, не знаю, вертикальних ієрархічних структур до цього лабораторного принципу вишуковування. І я хочу сказати, що, знаєш, оцей принцип горизонталі, принцип обміну навичками, ідеями і спільного творення, мені здається, він взагалі був визначальним у цей рік і поза мистецькою сферою, да, але от те, що ми напрацювали в культурній площині, от те, як ми це втілили там, в волонтерстві,
в активізмі. Це, ну, це теж дуже спрацьовувало. Слухай, у мене таке питання, воно може прозвучати провокативним, але, ну, це не те, що я в це вкладаю. Дивись, більшість тих, з ким я от говорю цю другу добу, вони цей рік лишаються у Харкові. Але я, наприклад, далека від думки, що лишатися в Харкові можна тільки фізично. Да? Насправді є, ну, тобто можна тримати зв'язок з цим містом і іншим способом, через теми, через проекти. Що ти про це думаєш? І, можливо, з тієї дистанції, яку ти отримав, живучи зараз в іншому місті, ти якось інакше сприйняв Харків, щось про нього інакше зрозумів? Ну, для мене, взагалі, в моїй особистісній такій еволюції ідентичності дистанція завжди грала ключову роль. Я прийшов на українську, не будучи в Україні. Я почав себе осмислювати громадянином і, ну, якось відчувати, що це значить, не знаходячись в Україні, бо я 7 років проносився за кордоном. І це були роки, коли Україна теж переживала, власне, революцію гідності і перші роки війни. Тому, ну, я думаю, що дистанція, вона дозволяє дійсно під іншим кутом подивитись на ті речі, ну, на те місто, яке ти вважаєш взагалі своїм рідним містом. Як тільки ти опиняєшся в ситуації, де ти не можеш ходити по цим вулицям, дивитись на ці будівлі, то щось і відкривається, якийсь прихований потенціал цих відносин. Ну і вочевидь, ті проекти, там, які ми робили, та виставка «Курбес майстерні» і моя студія фізичного театру, Харків залишається для мене рідним містом, і в цих теж проявах ми продовжуємо тут говорити про місто і певним чином його представляти, і, можливо, десь руйнувати якісь стереотипи, бути його амбасадорами в цьому львівському середовищі. А як Львів сприйняв? Тому я... Як Львів сприйняв цей проект? Що ви чули? Який фідбек? Ну, тому що, для, знаєш, ну, дуже... ми ж трошки боремося, типу, чий Курбас, да, там, чий Березоль, там. От що там відбувалось? Курбас чий? Ну, вочевидь, що це була дуже бурхлива подія. І ясна річ, для Львова це було реальне культурне потрясіння, мені здається, що це... І, ну, в такому дуже гарному сенсі, бо Львів дав нам ці можливості, якби не підтримка місцевої влади, якби не підтримка там арт-центру Дзига, якби не підтримка тих людей, з якими вступали в партнерські відносини, не відбулось би такої якісної події. Але, звичайно, кістяк нашої команди — це була харківська резиденція «Слово», і ми долучили Вероніку Склярову і Олександра Фоменка, теж харків'ян. Тому тут харківський дух був безперечно. І я думаю, що це якраз приклад, ну, проекту, який дійсно дав можливість такого дуже дружнього синтезу, де нам не треба відповідати на питання «Курбас український». І тут, ну, мені здається, ми дійшли згоди. Але те, що у нас залишається, ну, наприклад, у Львові тут трошечки більше зберіглось цієї такої історичної все ж таки тягності, бо хоча б є театр імені Курбаса, і це вже дає людям інформативно, воно звучить. А в Харкові нам трохи не вистачає все-таки, ну, якихось нагод наголошувати, просто давати цьому імені звучати в якихось проявах. Це помітно. Знаєш, мені здається, що в Харкові оця березолівська спадщина і курбасівська спадщина, вона звучить не так у вивісках, хоча у вивісках теж хотілося, щоб вона зазвучала, да? В міській топоніміці, в назвах театрів і таке інше. Власне, скільки вона звучить, власне, у цьому способі взаємодії, з якого ми починали. Все-таки ми, ну, прямі спадкоємці Курбаса. Правда? Дивись, в тому проєкті, що ви робили, крім виставки, є ще одна складова, яка для мене, наприклад, взагалі супер важлива. Це книга, яку ви видали разом з Олександром Савчуком. Да, «Філософія театру» Леся Курбаса. Для мене це взагалі якась гранд-подія, тому що, слухай, ну, взагалі у воєнному місті, у фронтовому місті виходить, триває книговидання, це вже феномен. Розкажи трошки про цю книгу і про цей проєкт. Де її купити, зрештою? Та, власне, все, спочатку ж почалось все з книги, тобто виставки. Я не знаю, чи вона була б, ну, точно не в такому вигляді, якби не було книги. Тобто все почалось за кілька місяців до повномасштабного вторгнення, сидячи там у мене на кухні вдома. Ми з Ніною Хижною говорили про... Просто вона до нас прийшла в гості, і ми говорили, вона сказала, чи я не міг би їй допомогти знайти книгу «Філософія театру Курбаса», бо... Їй порадила, вона ніде не може знайти. Ну і я вже звернувся до літмузею, кажу, якби, от є такий запит, чи не знаєте. Мені кажуть, ні, ну от запитайся у Яни Портоли, бо можливо вона знає, але не знає.
Це вже було цікаво. Я запитався Яни Партоли, і Яна каже: ну я теж, якби тобі не допоможу, я не знаю, де її знайти. І тоді почався квест пошуку книги «Філософія Тетру Курбаса» по Україні. І я просто витратив кілька тижнів намагань її хоч десь, хоч в букіністах, хоч якихось скайнах, ну хоч щось, хоч якісь сліди. І ніде нічого не знайшов. І абсолютно випадковість. Наші друзі з УКУ надіслали один примірник з бібліотеки УКУ на кілька днів мені просто на ознайомлення. І тоді, відкривши цей примірник, я усвідомив, що я тримаю в руках записи Курбаса. Я усвідомив, що ця книга просто яскраво відрізняється від всіх інших книг про Курбаса. І, і тоді стало ясно, що її треба просто робити доступною елементарно. Mm-hmm. Що це просто... несправедливість, що ми не маємо доступу до такої літератури. І тоді підійшов до Олександра Савчука, і ми зробили те, що має бути зроблено. Ну, тут тобі дуже повезло, мені здається, бо Саша, він все-таки такий великий любитель цих квестів, да, таких історичних і книжкових, і мені здається, що про його роботу взагалі варто якийсь детектив написати добрий. Ти сказав про Ніну Хижну, на жаль, вона не змогла бути сьогодні з нами, тому ти будеш, як то кажуть, за себе і за того парня. Бо окрім проєкту про Березіль, ти ще був актором вистави, яку Ніна робила, вистава «Лютий». І я попрошу, чи можемо ми... Якщо можна, виведіть нам в ефір проморолик вистави «Лютий». Я тобі маю чесно зізнатися, що я не бачила цю виставу. Власне, коли вона була у Львові, я туди не потрапила. І по щирості я трошки боюся її дивитися. Тому що от мої подруги, які її бачили, які теж з Харкова, то вони казали, що вони просто ридали. І, тобто, да, це була якби така правильна катарсична функція, да, мистецтва і вистави. Але я от не знаю, чи я готова. Що це за проєкт? Про що мова? На мою думку, я тут скажу як актор, тобто режисеркою Ніна Хижна, хоча ми насправді, наша команда була так дуже, це був чистий приклад, напевно, theater devising, коли ми разом працювали над цією виставою. Ну, це намагання, в першу чергу, дати можливість прозвучати голосам тих, хто, на нашу думку, сьогодні знаходиться в такому дуже інтимному контакті з війною, тобто це волонтери, військові. Це історія, яка базується на реальних історіях, да, історія, власне, про нас і про лютий. Про лютий-лютий, але окрім того лютого, який був в календарі, це ще про той лютий, який, напевно, завжди з нами буде відтепер, і який щось в нас змінив. І, власне, сама вистава побудована таким чином, що сам проєкт, точніше, що ми провели інтерв'ю з рядом військових волонтерів. Кожен з акторів і акторок поспілкувався з кількома героями, реальними людьми, і потім ці інтерв'ю лягли в основу драматургії цієї вистави. Там нічого немає вигаданого.
Тобто 90% текстів, які звучать, це тексти, які були сказані Олегом Кадановим, Ярославом Подшиваловим, там ще рядом людей. Плюс там деякі поезії Сергія Родана, деякі поезії Олега Каданова. І простір, і рух, який народився в результаті роботи над цими текстами. Тобто це щоденник, по суті, да, за великим рахунком, такий фіксація моменту? В якійсь мірі, можливо, можливо, да, це одна з характеристик цієї вистави. Та, ну, і це, відповідно, в цьому всьому це переросло певний діалог нас, як акторів, акторок, там наша команда теж наполовину харків'яни, і там половина львів'яни, кияни. І, вочевидь, коли ми працювали над цими текстами, то у нас якесь своє ставлення з'являлося, свої висловлювання, своє бачення ситуації, свій досвід, своє 24 лютого, свої трансформації. І вони теж лягли, ми теж їх якби проявляємо, даємо їм прозвучати. Тому це є постдокументальна вистава, бо ми як актори і акторки даємо теж своє ставлення. Слухай, наостанок задам тобі таке питання. Я його задаю, власне, всім митцям і мисткиням, з якими говорю, але ніколи не говорила про це з актором, який тим паче займається, власне, ну, руховим, фізичним, да, театром і діє через пластику. Ми всі зараз відшуковуємо якусь інакшу мистецьку мову для того, щоб говорити про цей час. Хтось просто заходить в глухий кут і каже, я не можу, я не маю дистанції, я не знаю, як про це говорити. Ні. Хтось може. Що в тебе з цим? Як змінилася мистецька мова? Я підходжу... Моє ставлення таке, що ми всі зараз намагаємось знайти мову, якою нам комунікувати один з одним, описувати цю реальність. І в одному з віршів Каданова є навіть про це цитата, та, що ми намагаємось знайти мову, бо в тій вже не вистачає слів, щоб пояснити те, що відбувається. І я вірю, що театр і мистецтво, ну і театр, зокрема, це та площина, яка найбільш відповідальна за цей пошук. І я, моє внутрішнє ставлення, воно таке досить спокійне, збалансоване. Я розглядаю театр як інструмент, свою роботу розглядаю як лабораторно-експериментально-дослідницьку-пошукову. І на студії фізичного театру ми великою мірою приділяємо увагу пошуку інструментів, методологічних інструментів, з якими ми можемо надалі, це наше якби нове театральне покоління молодих митців, підходити до цих викликів, які перед нами будуть стояти. Зрозуміло, що у нас надалі роки, роки, роки пошуку цієї мови, але якось треба це починати. Цим працювати. Так, з цим Коль, щось треба робити. Страшно дякую тобі і всій вашій команді, зокрема за те, що ви діяли от прям за прямим заповітом, не кидати театру в скрутний час, бо це час найважчий. Дякую тобі дуже. Дуже сподіваюся, якби побачити всі ці проекти у Харкові.